У бельгійському Антверпені вибух газу вщент зруйнував житловий будинок. З-під уламків дістали тіла двох загиблих і ще 14 людей поранені. Також значно пошкоджено два прилеглі будинки. Їхніх мешканців відселили до тимчасових притулків. Вибух стався поблизу університету, в районі, де живе багато студентів. Поліція одразу заявила, версії про теракт не розглядають. Все свідчить про те, що вибухнув побутовий газ.